Мир вам, мої дорогі українці, у цей важкий, складний час. Ми повинні всі молитися за рідну Україну, за наше мужне військо, за Збройні Сили України. Повинні молитися до Господа Бога. І я, як екстрасенс Любомир Богоявленський, як український езотерик, духовно з вами. Цей сеанс духовного очищення я присвячую молитві за Україну. Для того, щоб прийняти енергію світла, божественної благодаті, скажіть самі до себе, подумки чи пошепки «приймаю» або слово «амінь». Також можете писати «амінь» в коментарях. Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Примилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже, у цей складний, важкий, трагічний час я благаю Тебе. Збережи наших воїнів, рідні ЗСУ. Збережи українців, збережи нашу Україну від ворога. Господи, спаси і сохрани президента нашого Володимира Зеленського, нашу владу українську, наше воїнство українське і весь український народ. Слава Тобі, Господи Боже! Амінь.